Української Молодарської армії. Героям слава! Прикривай! Початку окупації Криму ніхто не сподівався. Бо всі люди жили звичайним своїм життям і, звичайно, що до війни ніхто не готувався. На той час я служив в місті Севастополі і був військовим капеланом, де духовно опікувався військово-морськими силами нашого українського флоту. І, звичайно, що в цей період я вважав, що я маю бути з нашими військовими і чим міг, звичайно, що я старався допомагати. Ну і, відповідно, через це я був не дуже у милості іншій стороні, ось за що мене забрали у відділок після обшуку квартири. Ось і були допити. На наступний день я змушений був покинути Крим, так як мені просто там перебувати і жити було небезпечно вже. Після того, як ми переїхали із Севастополя на материк, звичайно, що я залишався військовим капеланом і моїм обов'язком було і надалі опікуватися військовослужбовцями, але вже, власне, тими, які перебувають на сході України і які захищають нашу державу. Доводилось бачити і тих людей, які сприймали військове капеланство як щось таке чуже. Ось їм не знайоме, але познайомившись з цим, багато із тих людей, які просто дотику до церкви не мали, дотику до Бога навіть не мали, так вони ставали віруючими людьми. Не можна сказати, що вони були віруючими настільки такими, як ми собі уявляємо, так? Але це були віруючі люди, які почали свої перші духовні кроки, немов це маленька дитина. Ось. І я думаю, що з кожним днем їхня віра настільки збільшувалась і поглиблювалась, що повертаючись звідти, вони може навіть і можуть стати більш віруючі люди, ніж ті, які тут є практикуючі, які ходять у храми. Ми мусимо пам'ятати про те, що для нас роблять і хлопці. І, звичайно, що своїми вчинками, своєю повсякденною працею, зрештою, своєю молитвою пам'ятати і підтримувати їх для того, щоб той обов'язок, який вони виконували, щоб вони насправді його виконали і по максимуму більшість із них повернулася, або всі, щоб повернулися назад у свої сім'ї, у свої родини.